Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про систему оповіщення для батьків у чат-ботах, що запустили у Дніпрі. В гостях нашої студії – директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є-Дніпро» Дніпровської міськради Артем Трапєзніков. Вітаю вас. Пане Артеме, розкажіть, що це за система, з якою метою вона створена? Ну, по-перше, ця система була створена ще 3 роки тому, але ми провели повністю модернізацію для того, щоб зараз чат-боти Viber та Telegram могли користуватися батьки для того, щоб отримувати сповіщення, які їм необхідно. По-перше, ми програмували туди сповіщення стосовно учнівського квитка. Чому? Тому що у багатьох батьків дуже багато питань стосовно працює, не може зареєструватися, не може отримати ЄЦП, у мене учнівського квитка немає, а зараз ще якісь проблеми і тому подібне. І всі ці проблеми тепер можна вирішити на одному єдиному порталі в Viber та Telegram боті і отримати інформацію про те, що, наприклад, не зроблено в анкеті і чому дитина не отримала учнівське. Наприклад, коли батьки зареєструвалися в системі і потім питають у Viber або Telegram боти стосовно учнівського квитка, то їм зараз в реальному часі буде видно, коли верифіковано анкету, чому не верифіковано анкету, наприклад, якась помилка була, або, наприклад, подивитися, коли буде їх учнівський квиток. Або поставити будь-яке питання, як зареєструватися в системі. І наші співробітники надають відповідь через ці чат-боти. Для чого взагалі це було зроблено? Для того, щоб, по-перше, оптимізувати роботу закладів освіти, для того, щоб не телефонували класному керівнику або не панікували стосовно деяких питань. І було вирішено, що це оптимізує роботу. І як ми бачимо, то ми запустили тестово, почали розсилати повідомлення. Багатьом батькам не приходить повідомлення, але є причина цьому. Причина цьому тому, що коли батьки реєструються в системі кабінету свого особистого, то вони вказують один номер телефону. А коли вони хочуть зареєструватися в Viber або Telegram боті, то вони вказують інший номер телефону. Тобто треба вказувати номер телефону такий, який вказували в анкеті для того, щоб все підтягувалося. А з іншої сторони, то потрібно вказувати 2 номери телефону, якщо існує 2 номери телефонів. Зареєструватися можуть так само, як і мама, так само і папа, бабуся, дідусь, яким треба цікавитись навчанням дітей. І в цьому боті, по-перше, вони можуть інформуватися про те, що дитина прийшла та вийшла з закладу освіти. Ми знаємо, що діти виходять на офлайн навчання з 1-го, ну вже з 4 вересня цього року. І я гадаю, що в цей час воєнний повинні батьки знати, коли дитина вийшла, коли вона зайшла до закладу освіти, щоб контролювати її присутність. По-друге, там є блок харчування, тобто можна бачити меню харчування, чим харчувалася дитина сьогодні, завтра буде харчуватися або буде харчуватися весь тиждень. І це з одної сторони це контроль дітей, батьків дітей і нашого підрядника харчування міського стосовно того, чи співпадає харчування у закладі з тим, що по планам у меню. Діти, коли батьки приходять додому, батьки питають у дітей, чи була у тебе ця порція, чи харчувався ти стравою? І вони можуть казати так, або якщо ні, то треба батькам обов'язково звернутися до закладу і спитати, чому є несходство між інформацією у Viber та Telegram боті стосовно харчування і інформацією, яка є наявною. Наявною. Стосовно ще питань, то також батьки можуть поставити будь-яке питання владі міській стосовно через цей бот. Можуть, наприклад, так сказати, пожалуватися на заклад освіти або щось привести, наприклад, що, наприклад, там щось не працює, або там в закладі освіти ображають дітей, або ображають мою дитину, або там не викладає вчитель так, як потрібно викладати. Ми на всі ці реакції будемо реагувати через боти і надсилати відповідним структурам, які повинні це вирішувати. Розуміло, що чат-боти у кількох месенджерах, так? Це Telegram і Viber вони працюють. Як вони там називаються, як їх знайти? По-перше, всім класним керівникам ми розсилали повідомлення стосовно посилання. Посилання зрозуміло, що воно велике, зараз ніхто його диктувати не буде. Але бот називається «Школа Дніпра».
І можна зайти у Viber, вписати цю назву, і їм з'явиться школа Дніпра, і там треба авторизуватися. В Телеграмі так само, але краще це робити за посиланнями. Посилання можна взяти у класного керівника або в соціальних мережах. Ми повсюди їх розповсюджуємо для того, щоб переходили і авторизувалися у системі. 21 серпня ви вже почали тестувати цю систему. Який результат маєте? Чи можна відслідкувати, скільки батьків приєдналось, скористалось цим чат-ботом? Так, у нас пішла максимальна розсилка на боти там, де батьки зареєструвалися, і в нас є номер телефону за анкетою. Тобто ми можемо порахувати, що у нас зараз у місті навчається 102 тисячі учнів з 1 по 12 клас, і ми зауважимо, що у кожного там є по дві рідні людини, там, наприклад, в середньому, то приблизно 204 тисячі батьків вже отримують повідомлення. Після того, як ми почали це тестування, звичайно, в ботах збільшилась кількість людей, вони почали авторизовуватися для того, щоб в майбутньому дізнаватися всю інформацію. Але хочу одразу повідомити, що цей чат-бот, те, що там учнівське, те, що там меню, харчування, там ще є питання, це не стоп на цьому, а буде продовжувати розмежовуватися цей, так сказати, бот. І ми зараз впроваджуємо електронні журнали та щоденники в місті Дніпро єдині, тобто не якісь приватні компанії, які заходять у заклади освіти, а буде один єдиний електронний журнал, один єдиний електронний щоденник учнів, де кожен класний керівник, кожен, наприклад, предметник або адміністрація закладу може автоматично надіслати оцінки всі за випуску за місяць, за тиждень, за день батькам, і батьки будуть проінформовані на свої телеграм та вайбер-боти стосовно успішності їх дитини. Тобто ми повинні розуміти, що ті папірці щастя, які видавалися нам у закладах освіти, хтось їх з'їдав, хтось не доносив додому, хтось там мухлював замість двоєчки, ставив дев'яточку і тому подібне. А на жаль, цього вже не буде, буде цифрові технології, будуть надсилатися повідомлення батькам, особисті повідомлення, і батьки вже будуть, так сказати, чекати своїх дітей для того, щоб зрозуміти, чому успішність дітей на такому рівні, або чому дитина не договорює, що в неї є проблема з якимось предметом. Сьогодні говоримо про чат-бот для батьків, так? Чи можуть так само діти, припустимо, школярі, зареєструватися і бути на місці батьків, користуватися цим чат-ботом і щось там понакладувати, понаписувати? Ні, діти не можуть користуватися чат-ботом, у них будуть в майбутньому інші чат-боти стосовно інформування домашніх завдань і тому подібне. У них буде свій особистий кабінет з електронним щоденником, але стосовно чат-ботів Viber, Telegram, це тільки батьківські боти. І, на жаль, діти, або не на жаль, не можуть зареєструватися в цій системі, але ми прогнозуємо, що в майбутньому для дітей ми зробимо просто інтеграцію з Дією, і вони будуть користуватися там своїм учнівським, і там будуть спілкуватися вже з своїми предметниками, з класними керівниками, і їм будуть надсилати якісь повідомлення. Наприклад, зараз як відбувається? Є староста класу дізнається про якусь заміну, вони дізнаються про те, що відбувається у закладі, і зараз буде так, що дітям будуть в майбутньому надходити в додаток, наприклад, якісь повідомлення про те, що заміна на цей урок, або викладача на цьому уроці немає, будь ласка, перейдіть весь 6 А-клас, кабінет там 406, і всім прийде смс-повідомлення, і всі отримають цю інформацію. Після того вони розуміють, приходять до цього кабінету. Так само буде зроблено і для викладачів через боти Viber, Телеграму, для того, щоб викладач знав, що, наприклад, у нього поставлена термінова заміна, йому приходить термінова смс-ка на боти, і вона пересувається в кабінет, де є заміна. Класно, це дуже зручно. Дякуємо, що це впроваджуєте. Де ви черпали цей досвід? Хто, яка команда над цим працювала? Чи складно було це втілити в життя? По-перше, хочу сказати, що моя задача – зробити все з досвіду свого життя, як директора підприємства. І плюс я збираю команду, яка, в принципі, ідентична до цього, вона розуміється на якихось освітніх системах, вона розуміється, тому що ми всі проходили заклади освіти, ми всі проходили школи, ми консультуємося з керівниками закладів освіти, ми консультуємося з відповідальними особами, але все робиться, у нас немає де взяти досвід, тому що досвіду такого немає в Україні. В принципі, стосовно наших програм і стосовно там за кордоном якихось програм, таких немає. Ботів немає, таких інформування. Тобто все на вигадку, це робимо, тестуємо і гадаємо, що ми можемо
надати комусь приклад стосовно в Україні, ми можемо розширятися, наприклад, на інші міста, ми можемо надавати приклади європейським країнам стосовно цього досвіду. Звісно, так і буде. Але хочу сказати, що класним керівникам і відповідальним трошки тяжко. І хочу сказати їм дуже дякую за те, що вони впроваджуються. Ми розуміємо, середній вік взагалі закладів освіти і співробітників закладів освіти. Це середній вік дуже-дуже великий, можна так сказати. І люди, які, наприклад, предметники, які вже 60+, вони розуміють цю ситуацію, розуміють ситуацію з цифровізацією, діджиталізацією освіти, і не сперечаються, а виконують якісь поставлені задачі і роблять це. І, на жаль, або такий приклад є, що, наприклад, люди, які поважного віку вже, вони використовують цю систему з задоволенням, а, наприклад, співробітники, які їм там 20+, вони навпаки використовуються не з задоволенням. Тобто є такі навіть тенденції у деяких закладах освіти, але це дуже маленький відсоток. От при користуванні чат-ботом батьки мають пройти реєстрацію. Ті, хто інформація для тих, хто ще не приєднався до цього чат-боту, які дані від них потрібно там вводити, щоб вони не лякались. Коли вони заходять, у них все бот спитає. По-перше, вони натискають слово авторизуватися. Після того у них буде запрошено номер телефону, за яким вони реєстрували свою анкету дитини. Після того буде запрошено ще прізвище і по-батькові написати. Після того буде кабінет активовано. Якщо його буде написано не активовано, то їм потрібно зайти свій особистий кабінет та замінити номер телефону. Якщо активовано, то вони можуть користуватися всіми послугами, які там є. Систему ми тестуємо до якого проміжку часу, коли вона вже повноцінно запрацює і чи будуть ще якісь там нововведення, якісь нюанси підлаштовувати щось? Стосовно цього хочу сказати, що коли система будь-яка працює, вона завжди тестується. Завжди бувають якісь проблеми, завжди бувають якісь винятки. І зараз, 21 серпня, ми почали тестувати цю систему. В принципі, зараз показали гарний результат, тобто надіслалися повідомлення на електронні анкети спочатку, були проблеми, хто заповнював паперові анкети, але ми зараз вирішуємо це питання. І плануємо, що 1 вересня вже почне працювати цей бот так, як він повинен працювати. І гадаю, що поступово ми будемо наповнювати його додатковою інформацією, додатковими якимись функціями для того, щоб всі могли користуватися. А найголовніша функція – це видача електронного журналу та електронного щоденника в цьому році. Угу. Ще раз давайте перерахуємо, що є в цьому чат-боті, чим він корисний для батьків. От там система оповіщення, про що вона? Система оповіщення важлива тим, що батьки, коли діти приходять до закладу освіти, батькам приходить смс-повідомлення про те, що дитина прийшла або вийшла з закладу освіти. По-друге, це важливо харчування меню. Тобто батьки можуть контролювати, чим харчується дитина, та впливати на цей процес. По-третє, вони можуть поставити будь-яке питання місту стосовно взагалі міста. І четверте, вони можуть контролювати або надавати інформацію про те, що в закладі відбувається якась ситуація, про яку місто повинно знати, або вони хочуть анонімно надати інформацію про це. Тобто такі чотири функції, які виконуються постійно. І ще п'ята функція – це статус учнівського квитка, щоб подивитися, в якому статусі, в якому етапі зараз виготовлення учнівського квитка. Так, доволі корисний. Для тих, хто ще не знав, так, сьогодні дізнався. Які ще проєкти та зручні сервіси впровадив КП «Єдніпро» для зручності мешканців міста? Можливо, хтось ще чогось не знає. Так, да, у нас багато. Ми півтора роки існуємо, і у нас багато проєктів. Ще один проєкт є такий, як «MyBook», електронні підручники онлайн. Ми зараз переводимо всі заклади освіти на онлайн-навчання. Не на онлайн-навчання, ми переводимо заклади освіти на цифрові підручники. Тобто цифровізуємо повністю бібліотеки. Ми цифровізуємо, щоб діти могли користуватися планшетами у закладі освіти, щоб вони не тягали за собою ці книжки. Приходять з планшетом, відкривають свій додаток, відкривають книжки, які там є, і користуються ними у закладі. Коли вони реєструються, то в них є як свій особистий онлайн-портфель. Вони можуть завантажити туди книжки, за якими навчається заклад освіти, і користуватися нею кожен день. Тобто робити на кожен день собі графік книжковий, і їм будуть висвічуватися підручники. Так само ми хочемо зробити
привлечь партнерів міжнародних для того, щоб нам організували, наприклад, планшетну систему закладів освіти, для того, щоб ми співпрацювали з ними стосовно цього проєкту. Але зараз ми на етапі пошуку цих партнерів, хочемо влаштувати онлайн-кабінети такі, так сказати, і щоб діти користувалися тільки планшетною системою закладів освіти. Але це життя потребує, наприклад, якщо ми візьмемо Японію, то там вже користуються тільки цифровими підручниками. Ми повинні розуміти, що ми дітей повинні привчати вже в цифрових технологіях. І коли дитина росте в цифрових технологіях, то дитина вже буде якось таким цифровим генієм для того, щоб в майбутньому мати змогу програмувати, для майбутньому мати змогу до якогось нових функцій, якихось ідей. І для того це робиться. Але хочу сказати, що вчителі інформатики, у нас є новий міністр освіти та науки, який, в принципі, пообіцяв стосовно того, що цифровізація в освіту піде дуже швидким шляхом. Я вважаю, що нам потрібно навчати інформатиків, тому що інформатики, на жаль, деякі вже є не такі високого рівня, як діти. Діти вже більш високого рівня. Навчати дітей швидкого набору, так сказати, вже не є актуальним у цей час. Зараз заходить предмет такий, як захист України. На захисті України пан Лісовий, міністр освіти та науки, запропонував, що будуть коптери управляти, будемо. Я вважаю, що це потрібно робити, і ми як місто будемо допомагати в цифровізації, якихось створенні платформ, і будемо навчати інформатиків стосовно чогось нового. Ваша позиція зрозуміла, дякуємо вам за неї, дійсно є в цьому сенс. Ваші подальші найближчі плани, можливо, є ще якісь ідеї до інших цікавих корисних розробок? По-перше, ще хочу сказати, що ми будемо модернізувати платформу MyBook. Потім у нас була створена платформа до підготовки національного мультипредметного тестування. Також вона буде насичуватися більше, тому що ЗНО, скоріш за все, більше не повернеться. Буде тільки мультипредметний тест для того, щоб діти прийшли, за комп'ютерами склали тест, не треба друкувати папірці, там бумажки і тому подібне. Ще є проєкти, такі, як зараз розробляється нашим підприємством, дозвілля для того, щоб кожен охочий міг придбати квиток в музей історії Дніпра, придбати квиток на якісь заходи без комісії і отримати все в єдиному вигляді. Ну, можна так сказати, що це аналог інтернет-білету, але воно є міське і безкоштовне для надання інформації. Також є платформи, такі, як зараз робимо інспекцію з питань праці, у нас, щоб ми надали змогу людям отримувати роботу, а роботодавцям викладати роботу. Наприклад, на одних із платформ приватних, щоб викласти інформацію про вакансію, потрібно заплатити 500 тисяч гривень за одну публікацію, якщо це не є бюджетною установою. І багато хто не надає інформацію, наприклад, в цій компанії, і приходиться просто там в телеграмах, вайберах писати, що ми шукаємо таку людину, і люди губляться. Розуміємо, що дуже багато у нас внутрішньопереміщених осіб, для них також ми видаємо учнівські квитки, також організовуємо ці всі процеси. І нещодавно у нас була тема – це бронювання ділянок на кладовищі. Також розробили платформу електронну. Ми розуміємо, багато людей не зрозуміли взагалі ідеї. Багато людей не зрозуміли ідеї, тому що вони не зіткнулися з системою поховання людини. Коли вони приходять в якусь ритуальну службу, їм кажуть, це місце 12, 10, 30 тисяч і тому подібне. Тобто є корупційна складова. Ця платформа прибирає повністю корупційну складову, тобто у кого є трагедія, заходить на сайт, обирає свою ділянку, купує її за 2605 гривень, приходить з квитанцією до КП ритуальні послуги, і після того вони як обирають, а вже обрана ділянка, їм нічого не можуть запропонувати, з них не можуть взяти якісь додаткові кошти. Тобто вони зберігають кошти, і кошти знаходяться в бюджеті міста. Ще багато ідей. Ця система наразі працює? Так, система наразі працює. І нею користуються? І нею користуються, так. Але ми розуміємо, що дуже маленька кількість померлих у нас зараз в місті. У нас приблизно до 20 людей в добу помирає в Дніпрі. І розуміємо, що зараз помираючі люди такі, як похилого віку, вони не цифровізовані.
Але гадаємо, що платформа повинна існувати і про неї повинні всі знати. Навіть коли білборди були в місті, всі посміялися, але ніхто не зрозумів, в чому ідея. Мабуть, з нашої сторони це інформаційна складова питання. І плануємо, звичайно, розвивати будь-які проекти, які нам пропонують мешканці міста, і також інтегруватися з дією, також робити. Є один проект, це додаток містянина, який цифровий, наприклад, він буде започаткований вже в цьому році, і кожен буде користуватися цією платформою. Дякуємо, з нетерпінням чекаємо на його втілення. Дякую. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про систему оповіщення для батьків у чат-ботах, яку запустили у Дніпрі. В гостях нашої студії був директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є-Дніпро» Дніпровської міської ради Артем Трапезніков. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».